Навіщо ви перекриваєте трасу? Доброго дня, я хочу його написати. Трасу перекривав не я. Я там був присутній. Трасу перекривали представники нашої громади. Це було прийнято рішення, яке провели на збори жителів. На цих зборах я жителям довів про те, що згідно нового подання від обласної державної адміністрації щодо формування громад перспективного плану Полтавської області, нас віднесли до нового формату Новоселівського об'єднання. Відповідно, люди самі, і навіть і відео доказ, що вирішили звертати всі київські інстанції і, звичайно, провести якусь акцію протесту. Добре.